Маленький лев та синій бик – унікальні декоративні подушки за мотивами робіт Марії Приймаченко виготовила студентка Косівського коледжу декоративно-прикладного мистецтва. У роботах майстриня використала різні техніки. На початку війни весь світ облетіла неприємна новина про те, що окупанти знищили історико-краєзнавчий музей на Київщині. В ньому зберігалися картини відомої художниці Марії Приймаченко. На щастя, місцеві мешканці зберегли цінний культурний фонд, ризикуючи своїм життям. Тоді у юної Ольги із Надвірної зародилася ідея. В знак солідарності та підтримки студентка Косівського коледжу вирішила взяти за основу при виготовленні своїх дипломних робіт саме творчість Марії Приймаченко. Дівчина каже, наша мистецька спадщина живе не лише в музеях, а й насамперед в серцях та фантазіях українців. Я вважаю, що вона була частиною українського культурного коду, і ми повинні пам'ятати, дбати про це, не забувати. Я хотіла створити виріб, який привернув би увагу не тільки дорослих, а й дідлахів. Тобто у мене вийшла як подушка-іграшка. От. І за основу я вирішила взяти творчість Марії Приймаченко, її стиль наївного мистецтва. Її стиль був, точніше, є дуже неформальним. Колір, незвичність самих тварин, адже їх просто не існує у природі. І вони і багаторогі, і багатоногі, і з очима. Самі кольори дуже неприродні. Також я знаю, що всі ці тварини їй приходили у снах. На початку Ольга виготовила макети майбутніх виробів. Тоді вирішувала, які техніки поєднати під час шиття шкіряних подушок. Я використала ажурне вирізування. Ось можна глянути деталі на голові. Також ручна та машинна вишивка. Ось тут, на листочках. І взагалі, навіть взяти ту ж саму обробку краю. Використано також декоративний шов, скріплення. Так само набивання металу, де можна побачити на квітах. І в загальному, то найбільше тут є аплікації. Тобто накладка шкіри, декорування її. Ось. Косівчанка Іванеса Довбенчук захоплюється роботами Ольги. Дівчина теж виготовляє декоративні подушки. Їх можна використовувати в декорі інтер'єру. За словами студентки, завдяки навчанню в мистецькій школі, чимало талановитої молоді може реалізувати себе. У мене теж на двох подушках є більше аплікації, тому що в мене спереді йде накладання трьох шкір, ажурне вирізування, коли я прорізала деякі елементи, щоб вийшла така як мозаїка чи вітраж, що називають такий калейдоскоп. Ось. І прошиття машинним і декоративним швом, які теж слугують скріпленням деталей, як і декоративного призначення, так і функціонального. Роботи «Маленький лев» та «Синій бик» студентка Оля Цюрик планує продати на благодійному аукціоні для підтримки ЗСУ. Марія Струк для подій НТК.